І далі до інших новин. Добрий урожай – не запорука ситості. Такого висновку дійшли в Чернівцях. Там подорожчав хліб. Це попри рекордні майже 60 тисяч тонн зернових, які цьогоріч заготували в області. Ще кілька місяців тому чиновники вихвалялися здобутками і запевняли – здорожчання не буде. Тож, що змінилося, дізнавалися наші кореспонденти. Вона довго приглядається до ціни, віддає на хліб останні. Пенсіонерка Марія Юрівна вчиться економити на всьому. Звичайно, важка пенсія 1046 гривень, а на хліб скільки виходить в місяць? 350 гривень, 400 гривень. Так, на таку сім'ю це багато. За останній місяць хліб у Чернівцях подорожчав двічі. Спочатку на 30 копійок, друге на 20. Тепер відпускна ціна найдешевшого соціального – майже 5 гривень. Фермери і сільгоспвиробники заявляють, це спекуляція, адже їхня пшениця вартує, як і минулоріч. Такого безпреділу, неуправляємий процес, як сьогодні, я, наприклад, за 43 роки не бачив. Ну ж, кожен вирішує самі по собі, не працюють закони. Аграрії ж пояснюють, борошно лише половина вартості хліба, решта 50% – це енергоносії, транспортні витрати та зарплатня. Тож хліб дорожче усюди. Якщо порівняти ціни на Україні, то практично, я знаю, Івано-Франківщина, Тернопільщина, інші в них десь і 70, і 80 копійок до гривні. Останні два місяці ціну хліба на ринку не контролює жоден орган, розповідають експерти. Раніше цим займався Антимонопольний комітет та Держцінінспекція. Тепер виробникам достатньо лише повідомити обласний департамент економіки про нову вартість. Цим і користується Чернівецький хлібокомбінат. На ринку він займає монопольну позицію, тож і диктує свої ціни, кажуть експерти. А чому би не розіграти цю ціну, наприклад, на тендерній основі, між всіма виробниками? І запитати, ми дамо цю муку для виробництва тій фірмі, яка зможе забезпечити найкраще співвідношення між мінімальною ціною хліба і ціною цієї муки. Поспілкуватися із директором підприємства нам не вдалося. Робочі телефони не відповідають, на територію заводу журналістів не пустили. Тим часом від підвищення цін на хліб насамперед страждають прості люди, такі як Марія Юрівна. Олена Мітясова, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці.